Ну і зовсім незабаром повернемося до теми Америки і те, що відбувається там з виборами президента і призначеннями на посаду президента. А з нами нині на зв'язку моя колега Тетяна Очеретнюк. Вона має для нас гарні новини. Тетяно, сама розповідай, які, бо ж стосуються вони теми ковіду і що дивно позитивні новини. Чуємо тебе, Тетянку, розповідай. Так, Іванко, привіт. Отож, зараз знаходимося поряд з Одеською обласною дитячою клінічною лікарнею. І сюди, от буквально кілька хвилин тому, передали благодійну допомогу, вартість якої складає близько 9 мільйонів гривень. Зараз поряд мене знаходиться Катерина Тишейкіна. Вона є співзасновницею благодійного фонду «Корпорація монстрів» та координаторкою тамтешніх проєктів. І саме вона зараз, пані Олександра, я перепрошую, пані Олександра зараз розкаже нам про те, що саме от у цій входить у склад цієї благодійної допомоги. Доброго дня. Тут ми передали сьогодні частину вантажу, яка призначена для Одеської обласної дитячої клінічної лікарні. А усього нам передали 70 реанімаційних ліжок, 16 ліжок невідкладної допомоги для інтенсивної терапії та 20 коробок з дитячими та пологовими речами. Ми сьогодні привезли сюди першу частину. Ось воно стоїть. Зараз воно розподіляється між відділеннями. Це гуманітарний вантаж, який переданий нам міжнародним гуманітарним проєктом «Підтримка лікарень України». Він вийшов зі Сполучених Штатів десь всередині вересня минулого року, доїхав до нас в грудні, і ось ми його оформили, розмитнили і зараз передаємо. Благодійний фонд «Корпорація монстрів» виступив отримувачем цього вантажа та його займається його розподіленням між лікарнями Одещини. Окрім обласної дитячої клінічної лікарні, ще частину вантажу отримує онкодиспансер обласний та Одеський медичний клінічний центр, який більшість одеситів знають як лікарню водників. Пані Олександро, медики звертаються до благодійників, власне, за тим, що найбільше потребують от у таких клінічних центрах? Так, звичайно, ми не робимо цю роботу без них. Тут, коли до нас звернувся координатор цього проєкту Віталій Дубіль, ми його скоординували з головними лікарями лікарень. Вони вирішували, що саме необхідно, але такі реанімаційні ліжка, вони ось зараз, головна медична сестра сказала, якщо було 100 таких ліжок, я б знайшла, куди їх поставити, тому що дійсно якісний вантаж, дійсно нові ліжка, які вже потрібно було б замінити. І це на нашу, ми так вважаємо, що дасть змогу надавати більш якісні медичні послуги жителям Одеси та Одещини. Тому ми завжди на зв'язку з головними лікарями цих та інших одеських лікарень, ми завжди їх питаємо, що потрібно і так, і якщо до нас звертаються з проханням знайти, що саме потрібно і як, то ми координуємо і передаємо інформацію, ну і далі виступаємо як отримувачі та передавачі цього вантажу. Пані Олександра, тут ще дуже важливу ремарку, напевно, треба зробити про те, як збирали кошти для того, аби закупити цей вантаж так і згодом доправити його в Україну. Да, цей вантаж, гроші для того, щоб закупити цей вантаж, збиралися українською громадою Сполучених Штатів, за що ми їм дуже вдячні за їх допомогу і за їх підтримку. А цей міжнародний гуманітарний проєкт «Підтримка лікарень України», він існує з 2014 року. Спочатку він був направлений на те, щоб зробити умови для лікування воїнів АТО, і направлені були на них. А згодом цей проєкт він закупає в Сполучених Штатах медичне обладнання та ось такі медичні речі і висилає їх в великі лікарні. Ось Одеса вперше отримує цей вантаж, були в Києві поставки, у Львові, у Дніпрі. Тобто це такий довготривалий проєкт, і ми дуже сподіваємося, що він не зупиниться і буде продовжуватись. Пані Олександро, я вам дуже дякую. Отож, Іванко, власне, щойно спілкувалися з Олександрою Тишейкіною, співзасновницею благодійного фонду «Корпорація монстрів» та керівницею тамтешніх проєктів. Студія.
Дякую тобі, Тетяно, за гарні новини. Дійсно, туди ще нещодавно передали в Одеську дитячу обласну лікарню чимало обладнання, чимало приладів для реанімації нових. Проте головний лікар цього закладу каже, що потрібно, власне, робити там капітальний ремонт, адже лікарня просто розсипається на, власне, будматеріали і потребує негайного ремонту, і навіть не ремонту, а побудови нового приміщення. Проте маємо дійсно гарні новини про нове обладнання в дитячу обласну лікарню.